Окрім сімейних лікарів, сьогодні розпочали вакцинувати людей старших за 80 років. На відміну від багатьох експертів, аналітиків та вакцинофобів, бабусі, з якими поспілкувалася наша Наталка Білогурова, вакцинуватись не бояться. Тож пропонуємо послухати їх історії. Наталі Філімоновій 84. Каже, зробити щеплення вирішила, аби спокійно поїхати на літо в село і не хвилюватися ні про які інфекції. Рішення жінка прийняла всупереч порадам своїх дітей, які відмовляли її від вакцинації. Вони не согласні були, і дочка, і сина. А я пішла сама. Не хотіла їх розстраювати, що я піду. От. То вони і не знають? Ні. Не знають. Вони сказали, що не треба. От. Ну, вони зроблять, я думаю. Вони розуміють, зрозуміють. А мені треба. Нехай будемо ми, як провідники перші на Україні. От. А наші діти, внуки, правнуки, щоб вони, їм було легше жити. Перший день роботи стаціонарного пункту щеплення від COVID-19 в амбулаторії Дніпровського району вакцинували 10 пацієнтів. 9 з них з категорії 80+, і один лікар-педіатр. Всі кажуть, що без вагань погодились на імунізацію. Що дано Господом Богу, то буде. Я думаю, буде добре. Ми консультувались. У мене муж працював у лікарні інженером, то ми подзвонили, узнали. В принципі, ніхто плохих відзывів о цій вакцині не сказав нам. Із тих, що вакцинувалися, скільки чоловік ми знали. Пригласили супруга, а я підсуетилась. Тому мені теж, я сподіваюся, зроблять. Жити хочеться, тому треба робити, старатися, ізбігати всі нюанси неприємні. От, а це необхідно, я вважаю, це вакцина. Ну так пусть буде це, у нас другої нет і не буде. По телефону позвонили від лікаря сімейного, сказали, що підготуватися. А потім позавчора позвонили, сказали, що на 14:00 приходьте. Зараз такий час, що не ризикувати дуже рисковано. На вакцинацію 10 використали один флакон. У нас зараз ідуть пацієнти безперервно, то флакон може бути на столі відкритий. Але якщо затримка більше ніж 10 хвилин, то ми маємо його покласти у холодильник. Взагалі ж амбулаторія на Перова-10 сьогодні отримала 200 доз препарату, тож вакцинацію продовжать, викликаючи людей зі списку, який склали заздалегідь. Місяць тому почали підготовку до вакцинації. Завчасно ми обзвонювали наших пацієнтів, відповідно, в першу чергу пацієнтів старше 80 років. Попередньо формували списки. Зараз, коли вже ми знали, що ми отримуємо вакцину, ми знову їм обзвонили, уточнили, хто готовий, і таким чином готували на списки. Ну, звичайно, не обходилось без форс-мажорів. Все одно деякі пацієнти станом на сьогодні не змогли прийти, тому в нас були в резерві пацієнти, які прийдуть теж на вакцинацію. Медики кажуть, що половина столичних пенсіонерів на вакцинацію погоджуються. Інші 50% людей за 80 ще сумніваються. Наталія Білогурова, Левтина Булавська, телеканал Київ.